Друзі, вітаю вас. Також вітаю. Міскантус китайський, полонус називається. Досить таки середньорослий, навіть якби поки що і низькорослий, але дуже красивий міскантус. Чи він гарний? Ну, напевне, лист у нього звичайний, як у всіх міскантусів, нічого такого особливого. Але подивіться на його суцвіття, на його колоски, які вони гарні. Вони покручені, дуже м'якенькі, бачите, ніби як, ну, можливо, тільки це перше цвітіння. Такі як зірочка спадає, тобто майже як букле, але більш тонші в нього такі суцвіття. Подивіться, які вони покручені, які гарні, які симпатичні. Можу, звісно, не помилятися. Хоча ні, подивіться, друзі, ось там теж бачите, нові суцвіття, вони теж починають крутитися. Так? От. І ще воно більш таке плоске суцвіття, я б сказав би так, голосок. Це дуже симпатичне, ніби як, не знаю, ніби яка зірочка така чи що. Дивись, як гарно. Вперше ростень, у мене тут моя така грядка з бур'янами, коротше, тут висаджую, все ж треба буде потім покупувати. До речі, хочу вас сказати, що в мене зараз є поділки рослини, є міскантус Африка, є літл жираф, теж, і ще є в мене один кущик адажіо, подивіться, який гарний, карликовий теж сорт, дуже красивий, тому поспішайте, бо в цьому році так уже багато буде що ділити, уже залишилося. Оце інформація актуальна на 10 вересня. От, полонус мені росте він в другий раз, боже, другий рік. Я його висаджував, напевно, чи весною, не пам'ятаю, минулої осені я його висаджував, точно сповнив. Ось туди посадив його, і він почав рости. І зараз з гарних умов, тут я поливав його, він десь може за сантиметр, може десь, ну, 50, так, максимум у верхівці. От, досить йому тут подобається, тут вільний ґрунт. Ну, десь, розумієте, навіть ось у мене росте це, росте в мене лакомство, як його називають, портулак. В принципі, якщо різьбить тільки один портулак, це не страшно. Він собі росте, нічого більше немає, тільки портулак. Або нам треба все викопати, треба все перекопати, щоб було ідеально чисто. Ну, таке собі, знаєш, задоволення. От, біжить у мене, от бачите, у мене клумба, ділянка із такими, зараз не дуже гарними, але гравілатами. Тут в мене, напевно, сортів 7, 10, 11 сортів у мене тут росте. Ось. І тут мені, здається, буде їм добре, тому що вони в мене росли по всьому участку. Але це буде зовсім інша історія, тому що, бачите, я оце як типовий гекслі, хто знає соціоніку, я перескакую з місця на місце. Потім поговоримо. От. То, що сказати про полонус. Мені він дуже сподобався, він оригінальний. Він один, напевно, із трьох міскантусів, який має таке покручене, гарне суцвіття. Бачите, ніби як зірка, воно таке нерівномірне, дуже симпатичне. От букле, полонус і один із а-ля зебринусів. В нього типу, такі як кучері. Теж я вам покажу, коли буде цвісти, дай Боже, в цьому році. У мене, напевно, в цьому році будуть цвісти всі міскантуси, які тільки я маю в колекції. Окрім, навірно, Morning Light, він ніколи в мене не цвів. Да. От, друзі, такий ось красивий полонус. Пока.